избрать тех, кому украинцы доверяют и кто сможет что-то изменить на местах. Так президент Украины Владимир Зеленский прокомментировал выборы на избирательном участке. О голосовании первых лиц страны расскажет Инесса Занина. Президент Владимир Зеленский вместе с первой леди Еленой Зеленской традиционно голосует в колледже морского и речного флота. Для мене важливо, перш за все, як для будь-якого українця, щоб ми обирали тих людей, яким ми довіряємо. Це місцеві вибори. Важливо, що ці люди можуть зробити на містах. После голосования Зеленские приняли участие во всеукраинском опросе. Напротив всех пяти вопросов президент поставил плюс. Председатель Верховной Рады Дмитрий Разумков приехал на участок в 9 утра, как и обещал журналистам. Заполнение двух бюллетеней заняло около 2 минут. Говорит, несложно было найти в списке политическую силу, которую поддерживает. Я думаю, что людям поважного віку будет трошки важче, потому что невеликий шрифт. И плюс, если мы говорим про трафарет, не дивлячись на то, что все там политические силы и розповідали, и наочно рекламували, где должна быть яка цифра, кожний кандидат за себе агітував, але все ж таки це буде, можливо, не так зручно, як нам би всім хотілося. Прем'єр-міністр голосував на малій родині – во Львові. Як глава правительства напомнив будущим місцевим управленцям і депутатам об відповідальності, яку вони будуть нести перед своїми избирателями. В наступному році бюджет місцевих громад складе понад 500 мільярдів гривень. Це півтрильйона гривень, якими будуть управляти, власне, новообрані місцеві ради, місцеві голови. Інесса Заніна, Інна Мазуркевич, Юлія Біль, Київ, Львов, «Твой дом».